У Молдові заарештували банківські рахунки та активи олігарха-втікача, колишнього лідера демократичної партії Влада Плахотнюка. Про це повідомили в антикорупційній прокуратурі країни. Політику інкримінують відмивання коштів в особливо великих розмірах. Загальна сума заарештованого перевищує 3 мільйони доларів. Плахотнюк утік з країни в червні, а кілька днів тому його оголосили в міжнародний розшук. За непідтвердженими даними, зараз олігарх перебуває на території США.